Звіряче вбивство на Запоріжжі. Там п'яна бабуся до смерті забила 9-місячну онуку. Дитину намагалися врятувати в реанімації, проте всі зусилля лікарів виявилися марними. Свій садизм жінка пояснила так. Дівчинка здалася їй усміхненим карликом. Подробиці трагедії знає Яків Носков. Того дня 20-річна мати поїхала у справах за місто. Доглянути за близнятами попросила свою тітку. Жінка погодилась. 9-місячних дівчаток вона бавила вже не вперше. Правоохоронці кажуть, няня вже зранку була добряче на підпитку. Нагодувала дітей та поклала спати. Сама знову почала пиячити. В денний час діти прокинулись та знаходились разом з нею на кухні, де повзали під столом та на підлозі. В цей час під кухонним столом вона начебто побачила карлика, який сміявся. Це роздратувало її, вона схопила його, стала спричиняти удари по різних частинах тіла та душити. Коли дитина перестала кричати, жінка прийшла до тями, кажуть правоохоронці. Вона подзвонила синові, який одразу викликав швидку. Лікарі розповідають, коли немовля привезли до приймального відділення, у медсестер сталася істерика. Все весь лицевой череп, все лицо, начиная от лба до подбородка, представляло собой, если в народе правильно говорить, об'ємний масивний синяк. Через черепно-мозкову травму немовля було у глибокій комі, пояснюють медики. Урятувати дівчинку не вдалося, вона померла у лікарні наступного дня. Родичі затриманої спілкуватися з журналістами не бажають. Здравствуйте, можна вас на секундочку? Сусіди 45-річної жінки запевняють, раніше вона ніколи не зловживала оковитою. Ніхто у нас нічого не знає. Може, не на нашій вулиці? Ну, я би не сказав, я її ні разу не бачив, щоб вона там або випивала, п'яна була, або це саме. Ну, з хорошої сторони я її так знаю. Нині жінка перебуває під вартою. Решту свого життя вона може провести за ґратами. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.